Я думаю, що це не було там, тому що хтось чекає Росію чи щось таке. Просто це таке спірне питання, і навіть зараз і ви можете побачити в пабліках, там значна частина, там 30-40% одеситів не підтримують знесення цього пам'ятника. І я думаю, що міська влада, ну, Труханов і його партія боялись втратити підтримку цих людей. І тому вони чекали. Але ми бачимо, як я прогнозував, що з кожним місяцем підтримка цього рішення буде зростати. І якщо там навесні було десь відсотків 15-20 за те, щоб перенести пам'ятник Катерині, то зараз це вже половина одеситів. І вже зараз це рішення, воно відповідає настрою суспільства. І, чесно кажучи, мені не подобається ідея перенести в музей. Перенести на склади комунального підприємства було б краще. Краще, щоб цей пам'ятник був десь, де його не можна побачити, не можна до нього прийти. І так було б краще для обох сторін. Мені не зрозуміло, коли це буде зроблено. Тому що це рішення, там немає ніяких строків, і мер не сказав, як це буде зроблено, і коли, і за які кошти. І хотілося б, щоб це було скоріше.